Прошу до слова професора Зіновія Притику. Еще одна радостная весть, но с другого плана немного. Только что наши биатлонистки взяли золотую медаль на Олимпиаде. Шановні запоріжани, слава Україні! Героям слава! Шановні запоріжани, дечого ми вже досягли. Але я прошу всіх вас пригадати собі 2004 рік. Я прошу пригадати про те, як бабусь, які кидали по кілька бюлетенів, потім судили в суді. Скажіть, будь ласка, а хто це організовував? Скажіть, будь ласка, чи тих організаторів, які це організовували, притягнули до суду? Ні, їх до суду не притягнули. Вони зараз поруч з нами. І якщо в нас будуть вибори, то все буде повторюватися знову ж так, як воно вже було. Тому ми повинні пам'ятати, що ми не можемо розслаблятися ні на хвилину до того часу, поки не буде обрано нового президента, ні на хвилину ми не можемо розслабитися. Я їхав сьогодні у трамваях, розмовляють двоє старших панів, і один другому каже: у нас сьогодні скосили бур'ян, а далі знову буде те саме? Знову бур'ян виросте? І той другий відповідає: та ви знаєте, ми неправильно робимо, нам не косити треба бур'ян, нам насіння, нам корінь треба з землі виняти назавжди. Шановні панове, що є оцим коренем? Шановні панове, я думаю, це не тільки партія регіонів. Я скажу зараз, а далі поясню свою думку. Ось тут, недалеко, трохи пройшовши, на березі Дніпра стоїть кам'яний ідол. Учора, в цю ніч, по Україні 5 таких ідолів було знесено. Що нам треба зробити з цим ідолом? В нас свого часу була, свого часу цей ідол сказав, що одна група людей, пролетарі, можуть керувати всіма іншими. Чи це демократично? Чи це є засади свободи? Потім була інша людина, Адольф Гітлер, який сказав, що є одна група людей, арійці, які можуть керувати всіма іншими. Це принцип один і той самий. Виділяти групу людей, яка може керувати всіма іншими. Тому що більшовизм, що фашизм – це одне й те саме. Лідери, керівники, які створили ці злочинні країни, вони однакові. Я не закликаю скидати цих ідолів. Нам треба вимагати, щоб наша міська рада виділила дільницю, ділянку і там створити цивілізовано, як у Прибалтиці, музей тоталітарного мистецтва. Так, це перше, що хочу сказати. Тобто, Леніна геть! Леніна геть! Леніна геть! Леніна геть! Друге, що хочу сказати. Я 2 тижні тому звертався до засобів масової інформації. Я казав про те, що нам треба змінити статути комунальних
це Запорізька Січ, Запорізька Правда, що треба змінити статут так само Запорізького облдержтелерадіо. Шановні запоріжани, поки що не зроблено нічого, абсолютно. Даруйте, оскільки я звертався привселюдно, і це всі чули, і чули керівники цих організацій, тепер я повинен відкрити ті факти, які існують, які є. Я звертався в газету «Запорізьку Січ», там лежить моя стаття, називається «П'ять помилок уряду Азарова». Раз, вона не опублікована. Там лежить інтерв'ю зі мною про зрощування запорізької влади за результатами 26 січня з кримінальними елементами. Це інтерв'ю також не опубліковане. Я тричі телефонував і розмовляв ось тут на Майдані з генеральним директором облдержтелерадіо Олександром Сергійовичем Коваленком. Має бути залучена до цієї зустрічі також Алла Володимирівна Кобинець, головний редактор «Запорізької правди». Я думаю, що нам треба попросити аплодисментами провести телепередачу з участю головних оцих керівників цих засобів масової інформації. Якщо доручаєте мені, я буду брати участь і головний редактор Василенко. Ми повинні зробити вільними засоби масової інформації. Кажуть, що ми не займаємося просвітництвом. Так от, тому ми й не можемо займатися просвітництвом, що ми позбавлені доступу до засобів масової інформації. І ми повинні цей проект змін до статутів розробити привселюдно, щоб вся громада Запорізького краю бачила, як це буде зроблено. До засобів масової інформації звертаються іноді громадяни інших держав. Я хочу прочитати вам вірша. З ним звернулися в Мелітополь, в Мелітопольську газету. Передали сюди. Газета, вірш із Орловської області, Росія, село Кроме, громадянин Бишев. Написано частина російською, частина українською. Восстали гордые славяне, державных хлопцев супротив. Следит за схваткой на Майдане, весь мир дыхание затаил. Шлях вильный, свят для украинца, ему брат старший не указ. Сама история творится сегодня на глазах у нас. Досягнення ОУН не меркнут. На зло бажанням вов і віть. Дубинками безсилен беркут к свободе тягу подавить. В диму над Києвом все небо. Екзамен вновь на смелость здан. Так битися за правду треба. Учись, хвалуйський Кацапстан. Нема у промоскальців шансів. Когда здесь тисячі в строю потомки доблестных повстанцев не остромили честь свою. И рыгів падают твердыни. Вверх поднимается рука народа. Слава Украине! Героям слава на века! Это был профессор Зиновий Партыка. Слава Украине! Слава Украине! Я запрошую до слова громадського активіста, правозахисника Анатолія Шевченка.